буду любить, но не проляну. Там буде плач і скрежет зубів. І сказав Ісус сотникові, іди, як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його дужми. І зі сльозами сідаємо до тебе, всі хвороби, зиніху і страсті душі, тіл рабів твоїх, що потребують твої милості, і прости їм, як милосердний, усі провини вільні і невільні, і скоро підніми і спустині хвороби, молимо тобі, вислухай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти не бажає смерті грішників, але щоб вони навернулися і стали живими. Змилосердя і помилуй рабів твоїх, милостиві, заборони хвороби, відчини усілякі страждання. І всякий недуг, і простягни мій смутну руку, і як Яарова дочку від хвороби визволив, здоровими вчини молимо тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Твої тиші, що торканням твоїм зцілив, і нині люто страждаючих рабів твоїх, тут молящих на Майдані, хворобу милосердя твоїм зцілив, здоров'я їм, скоро подаючи, усердно. Молимо тебе, джерело зцілення, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Язики твої сльози вмонасів не вівтям покаяння, і Давидове сповідання ти прийняв і скоро їх помилував і наші усердні молитви, що до тебе приносимо, прийми всебла і царю, як милосердний помилуй дуже хворих рабів твоїх здоров'я їм даруй, і сльозами молимо тебе живо життя і безсмертя, вислухай і скоро помилуй. Наш, щоб ти послав милість твою на людей твоїх.
молящихся, і які лежать у лікарнях немочних, і нехай буде їм на зцілення душі і тіла, і на очищення наша молитва від усякого страждання, від усякої недуги, і рани, і всякої скверни тіла і духу. Так, Господи, цілющу Твою силу з небес пошли, доторкнися до тіла, посиво невицювому й пристрасті, усяку неміч приховану, будь лікарем всім немічним, які лежать у лікарнях, і за волю України на Майдані життя свої віддавали, підніми їх з постелі хвороби, і дай їм здоров'я, церкві твої даруй послушному бути, що вони доондали на бував і чинили волю твою, твоє милувати і спасати, Боже наш, і тобі славу взиваєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на вік. Святая Богородице, спаси нас! Красні, що відкривали, вітрина, пані, що відзирали! Нам дадим, Бог, спорили нас душу, Богородице, та вирішаємо! Слава тобі, Христе Боже, надія наша! Слава тобі, Отцю і Сину і Святому Духу! Святим Отцем, завжди в усі часи Слово Боже було напутним для всіх наших вояків. З молитвою наші козаки йшли в бій, з молитвою йшли січові стрільці, з молитвою співали і наші вояки УПА. А зараз маю для вас, по-перше, інформацію від наших медиків, а по-друге, невеличке оголошення. Священник Володимир Андрейків
Вас чекають у каплички біля сцени, біля стели. Підійдіть, будь ласка, туди. Це один. Так, щоб нам було на наступний час так само. Ми перекладаємо, у нас є багато інформації про статки тих людей, про яких я говорила. Я думаю, нам буде цікаво послухати, зараз перекладемо, просто у нас ця інформація не зведена в купу. Різних послухаємо людей, які біля Януковича, скільки заробили грошей. Так, в мене є дуже така тривожна інформація. Маша шукає, пропав Дем'янов Сергій Валентинович, 30 років, місто Рівне. Якщо знайомі чують це звернення, нехай передадуть Сергію, що його шукає мама. Дем'янов Сергій Валентинович, 30 років, місто Рівне. Хто знає, де він перебуває, передавайте всю інформацію сюди на сцену, або ж надсилайте на телефон. І хто в онлайн почув трансляції, і хто на площі. Ще раз оголошую, а хлопець, місто Рівне, Дем'янов Сергій Валентинович, вчора на Грушевську, і мама переживає. Якщо з ним все добре, то передайте інформацію, що ви знаєте, де він є, і все добре. Я передаю, хто ще буде знати інформацію, передавайте мені. У нас просто лише всі ті адвокати, які працювали по постраждалим студентам 30 листопада вночі. Ці самі адвокати починають працювати з тими, хто зараз так само потребує адвокатської допомоги. Мені от надіслали ще смс-ку. Є з дірків, перекривають, не пускають автобуси. Я не знаю, що це означає. Далі мені надійшла інформація, що люди готові давати зараз гроші, бо ми оголосили, просто я була в медпункті на Грушевського, і нам сказали медики, що їм потрібно. Я ще раз це зачитаю. Потрібні шийні корсети до 10 штук, принести медпункт на Грушевського, в бібліотеку. Також треба кисневі подушки, 10 штук. Також треба кардіограф. Це апарат важливий дуже, і лікарі зразу сказали, що вони розуміють, що це дорогий апарат, але кажуть, раптом хтось пожертвує беушний. Кардіограф їм потрібен. І ларингоскоп, пристрій для інтубації легень. Все це нести в медпункт бібліотеку на Грушевського. І от ще є чоловік, який відгукнувся і шукає когось, хто би міг докласти гроші, бо він сам готовий передати 4 тисячі гривень. Але мені вчора в Брюсселі зібрали наші брати і сестри, вони зібрали і передали на Майдан 1600 чимось євро. І от ми можемо скласти ці гроші і, напевно, купимо цей апарат, як він називається, ще раз, кардіограф. Одним словом, дивіться, дуже просто, от таким от методом солідарності ми дуже легко позбираємо багато потрібних нам речей. І ще сказав теж з діаспори, що теж готові передати 3 тисячі доларів. Ну, як то кажуть, з миру по ниточці і будемо мати свій хороший, якісний медпункт. Русланочка, стосовно автобусів, я маю таке припущення. Нам регулярно за сцену приходять люди і говорять, що їхні друзі, знайомі телефонують регулярно десь з області, з Київської, з Полтавської, і підтверджують інформацію, що сюди їдуть автобуси з тітушками. От, власне, зараз я у себе на Фейсбуці розмістив таку інформацію, адресував їх хлопцям з Автомайдану, та мені здається, що це якраз смс-ка була з приводу того, що блокують наші хлопці з Автомайдану під'їзди і не пускають автобуси з тітушками. До речі, я хотіла сказати, що дуже багато є загонів, і мій чоловік в тому числі їздив і їх розганяв. І він казав, просив, щоб машини їхали по двоє, по троє. Як дві-три машини їдуть, то вони розбігаються одразу, бо світло треба вмикати, і вони одразу розбігаються. А якщо їде одна машина, вони або якась іде сама людина, то можуть і вже щось там робити. Ну, наскільки я знаю, Славко Корчук теж зараз їздить разом з Автомайданом, так званому Сафарі. Та й Фому я бачила, Фома теж був в штабі сьогодні. Так.
Ні, в нас солідарність працює, тільки єдине, що я прошу, щоб в нас була така сама солідарність і тут на Майдані, і на Грушевського. Я вам чесно говорю. От ми прості люди, ми все це зробимо самі, своїми руками, і все буде просто і так, як ми хочемо. І на Грушевського теж потрібні прості люди, які прийдуть, і все. Там все буде так, як нам потрібно. Я просто вибираю слова, щоб все правильно говорити. Ну, хто дивився документальний фільм BBC «Таємне життя хаосу», то він, напевно, знає, що вся цивілізація, все, що ми маємо тут зараз, взагалі воно було народжене з хаосу. У всьому світі. Ні, я тобі скажу так, є просто речі, які в екрані виглядають так, що тут треба прийти на місце і там переконатися в тому, що це так або не так. Ніхто не закликає до якихось там речей, ну, якщо я туди сходила і прийшла, можу на цей момент, станом на цей момент, сказати, що там потрібно, і принаймні я була там без шолома і все. І хлопці там мене дуже-дуже оберігали, і сказала, хлопці, це не потрібно. Я мав на увазі тільки, що не треба чекати, що хтось там десь так розкаже, треба самоорганізовуватися обов'язково, самоорганізовуватися. Просять мене порекомендувати вам, щоб ви під ноги стелили картон для теплоізоляції. Ті, хто прислали смс-ку, дякую, і приїдьте сюди разом з картоном. Слава Україні! Ну, є у нас, знаєте, і такі пошановувачі, знаєте, вболівальники, які після прийняття законів оцих таких сумних, поганих, позорних законів писали у себе в Фейсбуці, в Твіттері. Как это? Как такое может быть? Что-то вы плохо за нас там на Майдані стоїте. Розумієте? Так що і такі люди бувають. А я ще можу порадити, що дуже гарний утеплювач стіродур під ноги можна брати. Або пінопласт. Він не пропускає холоду від асфальту. Чоловік прийшов, передав 400 гривень теж на цей кардіограф. І сказав, я кажу, хто ви? Каже, та просто з міста Луцька, каже, не говоріть. Дякую дуже вам, і думаю, що ми дуже скоро зберемо зараз тоді всі ліки таким чином. Написали люди, що вже йдуть до нас. Ми, каже, добу не спали, але вже відіспалися і вертаємося до вас. Давайте вертайтеся. Потрібні юристи до лікарні. Потрібні, міліція забрала постраждалих, потрібні юристи до лікарні. Ви пишіть, хто потрібен і куди, тому що така абстрактна інформація. Це лікарня швидкої допомоги. Я розумію, ми вже заголошували. Ви пишіть конкретно, куди і кому. Ну, по можливості більш конкретну інформацію. Дякую. Треба, щоб ступні натерти фіналгоном, тоді тепло в ноги. Воно скоро порозувалося і натерлося фіналгоном. Давайте сюди, ходіть з фіналгоном і понатирайте всі ноги. Дякую. Ні, насправді дякуємо за ці поради. Я так жартую, щоб на свій час ми трошки простіше до всього ставилися. Багато вітань передають нам зі всього світу. Щойно я пробувала бути на пряме включення з нашими діаспорою в Чикаго, але не встигла прибігла до вас сюди. З приводу, до речі, фіналгону. Господь мив ноги своїм учням, тож я думаю, тим людям, які зробили таку параду, не буде позорно пойти і нашим славним жінкам і дівчатам понатирати ноги фіналгоном. Тим паче, вони в нас тут дійсно красуні справжні і героїні. Ну, багато людей пишуть, ще передали 200 гривень, все, маємо. І вже тепер скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, 600 гривень. Чекайте, чекайте, щоб забагато не було. І ще 700 несуть. Тихо, люди, чекайте, може ваші гроші будуть треба, дякую. Слава Україні! Я просто хочу, щоб люди бачили, як все на Майдані робиться, і не читайте, будь ласка, ті дурниці, які пишуться. Ви розумієте, ким і розумієте, до чого. Слухайте, ми зараз за ті гроші цілу лікарню повинні вже. Так, тепер мені пишіть, скоро люди визнавайте, де можна цей купити пристрій. Зараз ми з медиками зв'яжемося. Так, чекайте, я вам скажу, скільки наш. 200, 400, 500, 600,
Сказали, так. Сказали, що він десь там під 10 тисяч гривень коштує. Я не знаю, мушу знати все. Але маємо ще 4 тисячі гривень і маємо ще ті 1600 євро, що я привезла вчора з Брюсселі. Боже, золотенькі, 600 гривень привезли. А то я вдало зайшла в метро. 1320 всі гроші перерахую. Так, я пішла взнавати, де можна тепер купувати це, ти перерахуй ці гроші, скажу, скільки є. А я зараз поверну. Дякую вам, дорогенькі, дякую вам дуже. Слава Україні! Давайте, давайте... Він тут все збере, а я йду, знаю тепер, де то все придбати. Щодо грошей, у нас тут є дуже гарний такий козак із Нью-Джерсі, який останнім часом так полюбив Україну, що переїхав сюди і живе в селі Крачківка. От ми його попросимо зараз зайнятися підрахунком грошей і збором. А я вам, щоб не було ніякої паузи, Юрко, допоможеш мені? Щоб не було паузи, я вам прочитаю поради від наших лікарів, які дуже просили вам постійно це нагадувати. Перше. Сльозогінний газ. Що робити? По-перше, ви повинні носити окуляри. Окуляри мають бути герметичні. Не використовуйте ні в якому разі контактні лінзи. Тому що під час жодного з заходів, на яких існує навіть найменша ймовірність застосування сльозогінного газу, лінзи захоплять під себе частину газу, що не тільки буде страшенно боліти, а й часом пошкодить рогівку, дрібний шрифт. Друге. Вітер – це ваш товариш. Рухайтеся вище за вітром по відношенню до газу. Таким чином, більшу частину газу віднесе подалі від вас. Не панікуйте, не біжіть. Паніка – саме це намагається викликати міліція. Запам'ятаєте? Паніка – це тільки на руку міліції. Друге. Увага! Якщо ви у рукавицях, то ви можете підняти газовий емітер та шбурнути його назад до міліціонерів. Це доволі зважений вчинок на захист ваших друзів-протестувальників. Знаєте, що це таке, да? Це така газова граната. От. Можна? Іван просить два слова. Трошки, вибачте, спішу, слава Україні. Значить, перше, друзі, якщо ви бачите, що впала граната, ні в якому разі, ні ногами, ні руками її не брати в руки. Тому що це відрив пальців, каліцтво ноги і тому подібне. Запам'ятайте, ні в якому разі не брати нічого, що прилетіло до вас звідти від беркутовців. Тому що це буде розрив і це каліцтво. Перше, стосовно окулярів. Окуляри беріть. Є досить недорогі окуляри в епіцентрі магазину, на жаль, в цьому магазині. Помаранчевого кольору скло може бути прозорого. Прості окуляри, вони отакі от десь в районі 20 гривень. Хто має можливість, хлопці просто скидаються грошима, когось одного відправили, він поїхав, набрав сумку окулярів, приїхав і роздав. Без окулярів ні на які акції не наближатись, хоча б в межах, хоча б 50 метрів. Тобто тим чоловікам, які відчувають, що вони хочуть десь тримати там щити і тому подібне, щоб без окулярів навіть не думали підходити. Тому що дуже дурні каліцтва, дуже дурні, саме через те, що не було нормальних окулярів, просто не було окулярів. Я вам кажу, є окуляри, такі от сферичні, вони чуть не сферичні, а такі об'ємні. Це для того, щоб десь там, коли болгаркою шліфуєш. Вони є самі по собі непогані, якщо товста маса. Що ви робите? Купуєте тюбик суперклею за 2 гривні, приходячи десь, де ви знаєте місце. Берете акуратно, тримаєте і обробляєте нижню кромку. Спочатку зовні, потім повертаєте їх із середини. Чекаєте, поки воно засохне, Потім перевертаєте їх другим боком і так само опрацьовуєте тільки нижню кромку. Тому що буде верхню, воно буде стікати, буде вам мазати окуляри. Що ви робите, по суті?
приклеюєте саме скло до корпуса окулярів. Для чого це робиться? Коли попадає резинова куля, воно просто заломує вам скло всередину. Для того, щоб цього не було, воно буде триматися саме по собі, приклеєне до корпуса. Тоді ці окуляри досить активні. Але ще раз нагадую, вони не мають такої сили, як ті самі пластмасові окуляри помаранчеві такого типу. Чоловіки, напевно, вже знають і бачили. Можуть бути широкі, можуть бути чуть вузенькі. Оце, стосовно окулярів. Ще одне. Значить, запам'ятали, гранати ніякі, нічого не брати і тому подібне. Дуже важливо, ні в якому разі, не коли відбуваються якісь там вибухи, не, правильно сказав мій побратим, не панікувати, нікуди не тікати. Нічого в цьому немає страшного. Запам'ятайте ще раз, граната два рази в одне місце дуже рідко попадає. Тобто, якщо вибухнула граната в цьому місці, ну там 3 метри від вас, ви можете легко туди перейти, сміло, на то саме місце і там зупинитися. Вона точно туди ближче, ну, мінімум 5 хвилин, вона туди само не впаде, щоб ви розуміли. Тобто не треба тікати від вибуху, кудись гнатися. Це все нормально. Там нема нічого страшного. Тому що куртки пропалені балонові, є з дірками. Не думайте, що це від осколків. Це все від того, що світло-шумова граната, вона горить на фейерверк. При попаданні на балонову куртку, вона її пропалює. Тому дуже прохання, якщо ви можете, не вдягайте балонові дуже курточки, якщо вам їх не шкода, а вдягайте щось таке зверху. Можливо, балон зверху вже щось брезентове. Отакі окуляри можуть бути, але, як ще раз кажу, обклеюйте от кромочку знизу суперклеєм, прочекали потулинок, потім десь з другого боку. Коли ви клеїте, старайтеся в теплих приміщеннях це робити. По кому, по чуть-чуть, щоб воно вам не затікало. Вони годяться для захисту, але все рівно вони не мають такої сили, ті окуляри помаранчеві, такі, як я сказав, і прозорі, такі широкими цими справами. От, віддайте, будь ласка, от, дякую. І ще одне дуже важливо, не присідати, коли гранати стріляють, ні в якому разі не присідати і не лягати. Пояснюю чому. Тому що коли лягали хлопці, вибух гранати вибиває очі. Тому що дуже рядно вибухова хвиля, якщо ви стоїте, ви мінімум півтора метра вже маєте очі від гранати. Навіть якщо вона вдарить під ногами. Ще одне, ноги широко отак мужчинам, по-ковбойськи, тримати не вартує. Тобто робіть, ну, це буде можливо смішно, але це потрібно. Так, знаєте, робіть таку балетну стоєчку трошки. Розумієте? Так, от, правильно кажучи. Тримаєте їх в такому місці, мене не попало. Можете закрити руками. Це теж непогано. То нічого поганого тому нема. Футболісти тримають, то я думаю, що і нам треба. Бо нам вже треба буде революціонерів клепати на майбутнє гранати. Розумієте, що справа? Ще одне. Коли летять гранати з тої сторони, є дуже хороша штука. Але це в тому разі, якщо перед вами барикада і на вас не піде штурм. Ніколи не тікайте від беркутовців, коли у вас толпа. Тому що вони вас будуть пхати одних на других, і в цьому їхня сила. Аби ви розуміли, завжди ви сильні тоді, коли ви стоїте до беркутовців лицем, і вас тримають ваші побратими. Якщо ви розвертаєтесь до них спиною, починаєте, не дай Бог, тікати, починається паніка, вони натискають, і поки задні ваші розвернуться, то беркутовці вас штовхають на ваших же людей. І ви просто валитеся як доміно, аби ви це розуміли. Паніка – це не потрібно, просто розвертаєтеся і зустрічаєте їх, можливо, криком разом. Слава Україні, героям слава, це дуже невігарно. Ще одне, аби ви мали, хлопці, з собою, бажано, ну держак, та звичайно, юридично не добре. Добре би, щоб був держак з прапором, хоча б з невеличким, обмотаним. Це прапор, розумієте, про що я говорю? Має бути символіка прапору на держаку. Тому маленькі прапорці на держаки. Для чого держак? Не для того, щоб там когось калічити чи вбивати, чи там десь кудись бити. Це завдання просто захищати себе, це ваше юридичне, конституційне право, захищати своє життя. Як від Бога, так і від закону затверджене, аби ви розуміли. Тому якщо у вас держак в руках, запам'ятайте, беркут б'є тих, хто лежить, тих, хто слабий, тих, хто не бачить, і тих, хто не може дати здачі. Той, хто стоїть, ну, не озброєний, але хоча б має чим захиститися, а можливо й дати відсіч, раз. Тих людей вони бояться і не б'ють. Повірте мені, друзі, ніяких падінь, сідань на землю і тому подібне. Це бидло не розуміє добра. Це бидло розуміє тільки кнут і все, і гроші. Аби ви розуміли. Тому нормально, я думаю, що в загальному все пояснив таке важливе.
стоїмо, боремося. У нас, бачите, серйозна, як кажуть, компанія. Руслана прийшла на підтримку, це дуже нас радує, тому що Ріла тримала нас. Руслана була на підтримці, тільки Руслана поїхала на інший фронт, і мене там десант присадив. Ми там теж зробив мітинг, повірте. Люди в курсі. Все нормально. О, тому слава Україні! Героям слава! Дивіться, люди передали в кінцевому варіанті так. У нас є тепер 7748 гривень, і ще 2000 гривень передав нам священники принесли. У нас перший той апарат коштує 4000 гривень, ми подивилися тільки що в інтернеті. І другий апарат той, що на легені, 3000 гривень. Решта грошей ми купимо кисневі маски, купимо ті шийні корсети. І все решта, що буде потрібно медикам, я буду звітувати. Тобто ще пам'ятаєте, що в мене лишилось тепер ті 1600 євро, бо ви передали гривні. То як будуть потреби інші, то так само звертайтеся. Я пропоную, що ми так дуже скоро покоординуємо багато практичних речей. Дуже вам дякую і ми починаємо, я відправляю з нашої робочої групи чоловіка. Ми будемо зараз шукати, де це все купити і передамо їм. Так що це все дуже швидко можна мобільно організовувати, прямо тут на сцені. Кажіть якісь гроші. Ну, а я ще хочу нагадати, що священника Володимира Андрейківа чекають під стелою у капличці. А зараз, якщо дозволите, хочу дати слово нашому побратиму. От ми постійно з вами тут всі ці ночі буваємо на прямому зв'язку з усіма нашими українцями по всьому світу. А зараз ми маємо такий унікальний прецедент, коли громадянин Америки, ось він стоїть перед нами, зараз буде виступати. Хочу трошки про нього сказати. Юрко Фединський, який має українські коріння, але народився у Нью-Джерсі. Це Кобзар, Індіана, так? От. В Індіані народився. Це зараз він настільки полюбив Україну, що переїхав сюди. Уже в нього тут є у Полтавській області в селі Кричківка родина, діти. Більшість із вас бачила його з кобзою, з бандурою в приміщенні КНДА. Його вже там назвали штатним кобзарем. Я думаю, що цій людині, яка дійсно прониклася всім серцем, любов'ю, такою великою любов'ю до України, так що поміняла життя своє благополучне в Штатах і приїхала сюди, цій людині є що сказати і чим поділитися з вами. Прошу, Юрко Фединський, Кобзар! Про багато получення емоцій не буду вам розказати нічого. А за те, що я зараз получаю, що ми всі зараз получаємо, вірте мене, там, де я жив, багато людей шукають якісь причини жити, що робити в житті та інші. А тут я знайшов для мене, що може називати любов на такий рівень, що можливо тільки тут можна відчувати. Ну, моя бабуся сказала до мене: Юрко, не йди туди, вони тебе знищать, вони тебе б'ють, вони тебе забирають в Совєтський Союз за той, що ти етнічний українець частковий. Я сказав: який Союз? Це вже 91-му році, я йду туди, я не боюсь. А я, ну, ми українці, так, бабце? А що там страшно, що ти говориш? Вона каже: ні-ні-ні. Це не ті люди. Це зрадники. Це сволочі. Це комуністи. Це такі люди, що в Америці є різні люди. А такі люди. Це треба дуже-дуже багато шукати, щоб знайти. Я сказав: бабце, мені все одно, що ви кажете. Я зі своїми очами і зі своїми вухами хочу послухати, побачити твою Україну, бо я вирішу, що там є. Твоє життя, що я мав в Америці, я шукав, я відчував, що щось не вистачає. І сьогодні, ну, проти 14 років я багато знайшов, і чув, і бачив. І, ну, я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, скільки ви маєте. Я не говорю про людей
поза Майдан Січ. Вони теж багато мають. А той, що ми маємо сьогодні, я уявляю, скільки людей, скільки різних генерацій, і не знайдуть таке щастя, що я маю. Я переконаний, ви мусите мати, інакше ви б не були тут. Той сволочі комуністи, злосні людей, про що бабусі говорили, я знайшов тут. Але вибачайте, бабуся, ви до цих людей ніколи не кажете таке слово. До мене говорить один друг з діаспори, Борис Вовчук. Ми грали бандури разом, коли мав 16 років. Він каже, слухай, Юрко, той Україна, що моя бабуні Юс знали, я теж кохаю, а той теперішній держава. Там щось дуже не те. Він каже, слухай, якщо такі коменяки тебе загрожують, просто стріляй в них. Ніхто за них не плаче. Ніхто в світі не плаче. Ну, я знаю, що плаче. Я бачив той ефіджі, ну, як Янукович сидить тюрма там в ходу. А це я не можу, мені не смішно, я не можу дивитися на це. Бо це реально, це тільки, це що його болить. Що світ його підкинули, його не підтримали. Він має створити враження, що він який цар, він щось таке. А насправді він іще нещасливий, ніж той в тюрма. Мені жалко йому, мені жалко ці всі. Але це фантазія, що я мав, приїжджаючи туди, був, що тут московські війська вже оточують. Вже, це вже не війна з Україна, це війна за постсовєтський простір. Починається сьогодні. Це вже інша фаза. У мене були жахливі такі відчуття, страх і інші, чи я бачу родини там через. Я ходжу там до траси, думаю, чекайте, я все маю вже, я маю прекрасну діти і жінка, українська родина. Мені соромно за те, що я мав боротися проти життя на чужій чужині там. Я якось жив, мені важко було, а зараз мої дітей не мають цієї проблеми. Вони розмовляють така мова, що я хотів розуміти на той рік. Скільки мене Бог дав, він все мене дав. А тут він ще і Майдан дав. І тепер ще ніколи, ніколи не беруть, бо вона сьогодні зараз є. І навіть якщо прийде ці клауни, мені навіть вже не смішно. Я навіть цікаві чотири почуєте спати спокійні. І нехай вони грають якісь солдатики там, душники, які туди жити. І якщо вони нас прийдуть за танки, а завтра? Я вже смерть набоюся. Я 14 років, я готував, я добре готував. Що смерть це смішно. А хочу висновок. Висновок тепер ми заспіваємо. Висновком буде наш ставень України. Юрко, говориш потім, у нас час прийшов. Але я знаю, що тобі накипіло. Що? Я знайшов силу Богу. Я вам люблю. І все решті. Бог їм помилує. Покажемо, скільки нас тут є, засвітимо все, що маємо, і так, щоб побільше і побільше людей нас побачили. 4 година ранку ми вже простояли, все нам треба тільки підмогу, щоб люди підходили, бо зранку теж бувають різні дії. Але коли ми співаємо гімн, коли ми молимося, нам спокійно. Не вмерла Україна,
На ранку це завжди такий час, коли, ну, кажуть люди так, різна мудрість така, знаєте, що така завжди година, що треба бути готовим до всього. І в 4 годині ранку, вже як переходиш в 4 годину ранку, ніби так легше стоїть. От всі ночі, скільки пам'ятаю, на Майдані завжди так було. Тому я хочу зараз запросити наших отців. Я хочу дуже їм подякувати. Вони йдуть на Грушевського молитися, навіть не вдягають захисні ніякі речі. І я от покладу в інтернет те коротеньке відео маленьке, яке ми зняли з Грушевського. І я так само сказала, що треба проявити солідарність і там допомогти простим людям стояти і тим самим показати, що це є прості верні церкви. Я хочу всім подякувати, хто зараз стоїть на Майдані. І хочу помолитися за вас, за ваші родини. Хочу помолитися за тих, хто зараз стоїть на Грушевському. Хочу за всіх нас помолитися. За всіх-всіх українців. Всього світу. Слава Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, будь-яка, і віки вічні. Амінь.
наші, плоди прости беззаконня наші, це ти жахти сили темних наші, імені твоєго ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині почасти віки віки, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас і покарай Бога. Бо твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки. Oh.
послухаймо святого Євангелія. Мир Твоєму. Йоанна святого Євангелія, читання. Казав Господь юдеям, які увірували в нього, якщо будете перебувати в слові моєму, то й ви істинно будете моїми учениками і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Йому відповіли мирі рабів, і ніколи не були рабами нікому. Як же ти кажеш, станете вільними? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є раб гріха.
Пресвята Богородице, Сина, ознаменовується молитвою. І молитва все інша. То ми молилися за здоров'я тих, що були побиті, то ми молилися за упокій тих, кого вбили. Зараз ми молилися за тих, хто перебуває у в'язниці, але всі ці молитви об'єднує одне – любов до ближнього. І в сьогоднішній, теперішній молитві, яку ми з вами піднесли до Господа Бога, в тому євангельському уривку, який читається завжди на такому молебні, ви чули слова Ісуса Христа, який сказав: «Я прийшов, щоб зробити вас вільними». І сказав Господь, що хто кому служить, той тому і раб є. Людина, яка служить гріху, вона є рабом гріха. А людина, яка служить Богу, вона підпорядковується і підвладна тільки Господу Богу. І це робить її вільною від будь-якого іншого поневолення і підкорення. Коли думав, що він нас зламає, хтось думав, що він сильніший, хтось думав, що якщо на людину натравити зброю, якщо зробити показово кілька убивств, тому що це є саме убивство, це є наглі, жорстокі такі вбивства, які мали на меті застрахати людей і заставити їх змиритися із реальністю. Але ми не боїмося. Чому? Тому що боїмося не тільки Христа Бога. Нехай бояться ті, хто служить гріху. Нехай бояться ті, хто робить зло, робить за гроші. А ми не боїмося, бо ми не маємо каменя за душею. Ми прийшли, тому що нам не байдуже, що робиться в нашій державі. Нам не байдуже, що у центрі нашої столиці вбивають випадкових людей. Нам не байдуже, що 17-річного хлопчину жорстоко побили, його мучили, його катували, йому задній прохід запхали ніж, його посадили після того в'язницю. Наші депутати його тільки взяли на поруки, тому що він не повнолітній. І питається, що цим хлопцем рухало? Він прийшов за гроші сюди? Ні. З якими почуттями він прийшов? Ненависті? Ні. Він прийшов з любові до свого народу. І потерпіти подібні навіть катування – це честь перед Господом Богом. Кожен страждений ось такий подвиг, брати і сестри, він понесений за добру справу. І тому ми не боїмося. Ми молимося, ми просимо Господа Бога і знаємо, що Господь Бог із нами. Тому що блаженні гнані за правду, бо їхнє царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, для тіла Бога
Вінна, Одежа, Повітря, Життя, Парство, Лада, Зло. А декому потрібно золочі унітаз. Це все потрібно для матерії, для тіла. Христос, перебуваючи на землі, сказав: шукайте перш Царство Небесне, а все остальне доложиться вам. Людина, яка, маючи вже більше 60 років, вона не проживе вже 60, але не думає про вічність, про спасіння душі. Вона, якби думала про вічність, про спасіння душі, то би сказала: люди добрі, я йду з миром, нехай хто хоче, приймає пост і царює. Але та людина помилилася, вона думає, що зламає український народ. Вона людину 10-15, та людина може дати наказ, щоб другі вбили. Но зародок гріха починається від неї. І тому капля крові, смерть тих дітей, які померли на Майдані за волю України, які віддали своє життя, нехай Господь їм дарує Царство Небесне. А ті, хто лежить в лікарнях немочний, лежащий, нехай Господь скоро підніме їх з постелі недуги і подає їм здоров'я, мир і добробут. Україні спокій, що ми з вами домолилися того, щоб перемога була до ранку за українським народом. Щоби людина, яка дорожить своїм постом, владою, сказала: народи мій, народи українські, я йду і простіть мені, бо я накою безліч гріхів, моліться за мене, за моїх дітей та онуків, щоб та людська кров не впала на них. Тому, дорогі брати і сестри, нехай же наша спільна майданівська молитва буде почута Богом. І Бог всемогущий, Творець неба і землі, вислухає нас і помилує нас і дасть нам перемогу. Це народну, українську, мирну перемогу. Слава Ісусу Христу! Ще священники принесли, теж хочуть пожертву зробити. Ми тоді будемо для медиків купувати ці захисні предмети, що вони просили. Представтеся і кажіть, що ви хочете. Хто зраждається? Ми тільки приїхали якраз з Львівщини, Жовківський район. І ми вже кілька разів збирали, і сьогодні я знову привіз 5700, я хочу Руслані віддати ті гроші на добру справу. Ми якраз купимо захисні всі предмети, щоб підкріпити всіх, хто працює і робить волонтерську допомогу на Грушевського. Слава Ісусу Христу! Слава! Дякую! Ємо! Дякуємо! Загалом є 5000.
Терміново потрібні юристи та журналісти до 17-ї лікарні, лабораторний прогулок 14-20. Затримано активістів Автомайдану. Ще раз оголошую. Терміново потрібні юристи та журналісти до 17-ї лікарні, лабораторний прогулок 17-20. Затримано активістів Автомайдану. Також прислав мені хлопець смс-ку, що 2 години назад виходив з хати, а на Арсенальній вулиця Мазепи, він живе на Арсенальній вулиця Мазепи. І тільки приїхав додому і зі сторони Грушевського біля 10 автобусів їхали і пише, чи то пусті, чи то повні, але автобуси точно беруть або внутрішні війська. Ще раз пишуть, 17-та лікарня, прогулок лабораторний 20. На громадську охорону на парку Тітушки є беркут. Так, 17-та лікарня, все, я сказала, давайте люди, всі, хто чують, організують, ті, що на Майдані, стійте тут, я вас прошу. Ще у Львові, дивіться, жінки створюють сотні жіночої самооборони, щоб замінити по максимуму чоловіків, а вони могли їхати до Києва на підмогу. І ще з Львова на Київ їдуть хірурги з обласної лікарні. Тримайтеся, слава Україні! Дякуємо. Дивіться, це хороший приклад. І якщо лікарі самі організувалися і їдуть з обласної лікарні, в тому числі, ну, так можна робити і всі можуть так робити, не знаю, хто хоче. Хто відчуває, що має сили в собі проявити солідарність до таких самих людей, які тут стоять. І так само дякую, що жінки знайшли вихід такий, щоб чоловіки поїхали в Київ. А ще запропонували, пишуть таке, покажіть Бергуду на барикадах фільм о маєтках влади. Я не думаю, що вони побачать, але, ну, люди жартують по-різному. Розпишіть плакати на барикади, ідіть к нам. Ну, ми подумали, у нас тут є ідеї, ми такі краще намалюємо плакати, є вже ідеї у нас. Все, далі я все вже вам оголошувала. Хочу, щоб ви трошки погрілися. Трошки погрілися. І ті, хто прокинувся, особливо я дуже чекаю, коли метро зараз запрацює, ще трошки погрітися. І тільки прокинуться з 6 години ранку, я буду вже всіх киян запрошувати їхати на Майдан. Щоб ви всі могли піти відпочити, бо я ж тут буду. У мене сил, слава Богу, вистачає. Голос є, щоб говорити. Співати ще не годно, але говорити можу. Так, кажуть, що в Олесі Оробець, що в неї є список ребят із скорої помощі. Може, там є ті, яких іщуть на Майдані. Добре, ми зараз то все будемо обмінюватися. Дивіться, всі, хто що знає, будь ласка, будь-яку інформацію, тільки хтось вам надіслав смс, чи ви знаєте, що та людина була, ви її бачили, більше її бачите, і так далі. Всі, хто що знає, пишіть, ну, на мій телефон пишіть. 067 Київстар, 672-6724. Дуже просто запам'ятати. 672-6724. Але не дзвоніть, бо вибиває постійно. Як багато дзвінків, більше там 20-30 одночасно, воно вибиває. То пишіть всі смс. Воно так доходить, і я одразу вам всім відписую, а важливі оголошення надсилаю, пересилаю і читаю далі. О! Він має оголошення, послухайте, він має оголошення. Але говори так, не нагнітай. Знаєш, будь-яку інформацію можна сказати так тривожно, але так, щоб ми тут всі не перелякалися. Так говори спокійно. Тривожності, просто повідомлення. Він опише ситуацію, ну, просто він розмовляв з медиками, вони йому розказали. Ми ходили зараз туди, де... Там хлопці на Грушевського стоять, то підходили до... медпункту, фактично пункту Червоного Хреста, а там наших хлопців лікують від поранень. І говорили, що під час штурму Беркуту вранці, вчора вранці, то розламали двері, Беркут кинули гранату прямо у медпункт, то була шумова у граната. У них нема дверей, це правда, у них там виламані двері, такі дошки, вони скотчем поприліпали, щоб не мерзнути. І, значить, ну, там фактично
на місці проводилися різні медичні процедури для потерпілих, і прийшлося їм тікати і на другий поверх, і підвал, і ховатися від Беркуту. Беркут далі просто викрали 3 літри спирту. От, ну, нехай п'ють, не знаю, може їм полегшає від цього. І розбили ларьок, там була кока-кола, якісь чіпси. От, тобто, нехай їдять на здоров'ячко, нехай думають, що вони роблять. Прошу. Я вам махаю рукою в першому ряді. Де? Молодий чоловік, я жіберця. А я нічого, що я вмахаю теж вже другий місяць. Третій. Я хотіла, щоб у нас є дуже хороше відео. Ви будете дивитися, але це відео, ну, принесли люди, кажуть, ставте, не пошкодуйте, що це подивитесь. Тому я прошу наших операторів підготувати це відео, яке ви приготували з програми Савіка Шустера, я так розумію, коли була програма. Сторожук Анатолій Іванович, ветеран. Свобода, слава закрепу. Ветеран труда, ветеран награжден медалью, ветеран Советского Союза, когда тут был. И ветеран КИАПО. Проработал 37 лет на испытании самолетов, технику проработал. И мне сейчас говорят, и заработал пенсию, товарищ Лукьянов, 1000 гривен, я глухой. Понимаете? По-украински, я мовлю по-украински, я глухий. І таку пенсію заробив. Представляєте? По дві зміни працював, дві зміни. А ви кажете, кого ви сюди пригласили? Ви розумієте, ні? Що б ви на нашому місці сказали, якби ви мали таку пенсію і голодні, босоногі, по стерні ходив, на Вінниччині родився, босяком. Розумієте? На що ми жили? Хайба державі, яка до цього привела. Держава, оце благодаря вашій партії ви довели до цього. І ви доведете вообще. Не знаю до чого. Понимаете? И вы таке говорите, потому что вы этого не познали. Вы понимаете? Что вы так его не поймете? Все, спасибо. Следующий, пожалуйста. Шевчук Олександр Григорович, 51 рік стажу і ще працюю. Паті Леоне, я хочу сказати, зараз в церквах моляться, хай нам Бог здоров'я дасть, пережить Донецьку владу. Хай не вибачиться перед учасником війни, перед дітьми, перед всім українським народом, яке він сказав ганебне слово, хай не скивлять, беруть лопати і йдуть працювати. Да, учасники війни брали лопати, вони копали окопи, вони копали ями, вони все робили. Ми, діти війни, з 5 років працюємо, і ще зараз ми маємо в руках лопату. Ще. Ви розумієте? Ви сказали слово «скиглите». Ми не скигли. Весь вже український народ звив після ваших реформ, після добавок до пенсії. Ви мені теж добавили до пенсії 363. Але це копійки. І ви говорите, що ви додали гроші, цей народ український скиглий. Він не скиглий, він виє, тому що жити далі не можна. Задумайтесь! Я хотів звернутися до вас ще чого п'яного. Ви пам'ятаєте, коли ваш прем'єр-міністр сказав... Представте, пожалуйста. Подрядка Анатолія. Київ. Когда он сказал, зато у нас капуста дешевая. Сколько сейчас стоит капуста? 22 рубля. 22 рубля стоит капуста. Где эта капуста? Где эти деньги? Второе, пенсия у меня всего 830 рублей. 830. Так отработал. Так отслужил. В то время хорошо зарабатывали, а так и получилось. А жить невозможно. Зарплата в этом месяце я заплатил аж 835 рублей. Ну, жена и дети заплатил. А день брать деньги? Нету. Вот ваша партия, руководство, регионалы. Вчера произошло. Это? Капуста? Капуста давно уже произошло.
Давно уже произошло какое-то. А меня до слез тронули ваши слова. Не представьтесь, пожалуйста. Скрипченко Марина Петровна, когда вы сказали, это же сидят не ветераны, а дети войны. Мне 70 лет через 2 года, понимаете? Кого вы здесь созвали, кого вы здесь созвали? Я первый раз здесь, первый раз, и голосовала только я сама. Боже, меня никто не голосовал и не нажимал, понимаете? Вы оскорбили до глубины души, хотя у меня 46 лет стажа. Я инженер по образованию, пенсию имею, вот такую, на которую не проживешь, на которую не полечишься. А вы оскорбляете нас, сидящих 70-летних. Вы кого собрали? Разве можно так говорить? Фролова Людмила Владимировна, я хочу сказать, что мы все глубоко уважаем участников войны, потому что наши отцы, деды воевали. Мы каждый раз День Победы висит знамя, не висит знамя, мы идем и низко кланяемся, идем с цветами к памятнику славы. И мы подходим и всем воинам кладем гвоздики. Дело же не в этом. Дело в том, что там какая-то элементарная человеческая совесть у тех, кто руководит нашим государством. Как можно прожить на 800, вот у меня стаж 45 лет, я проработала в этом кристалле, в котором сейчас эта студия. Работала экономистом. Что я имею? 800 гривен пенсия у меня. Ни лекарства не купи, ни одень что-то для себя нормальное. В общем, вы должны понять, что здесь не ряженые сидят, а простые украинцы. І до Чечетова, що я мушу зробити, як стати перед Бабеля Поліна, щоб вас більш тут ніколи не бачити? Як ви можете говорити таке? А ви стидніки ви! Я проробила теж 40 років, я інвалід від Болотії. І мій батько з перших днів загинув там на війні. Він хоче бачити ваш прапор. Він не хоче бачити його іздівательство від вас над нами. А його мені цікавить ваш прапор. Куди кошти його одівайте, наряжайтесь, ходіть, гуляйте, вийте в своїх хоробах. Але не вас не зачіпайте, а ви боріться. Хоч які ми хворі, ми вам поможемо, вір нам. І наші люди все готові допомогти. Щоб ніколи не вас не чути, тих пиріжок. Пиріжок безграмотних, бо тільки язики болі. Не надо, не скажи. Вибачте, не дали за победу, переворачиваться. Добрый день, товарищи. Я долго, как говорится, молчал и 70 лет терпел. И вот никто еще до сих пор не сказал такие слова. Например, смотри, когда после войны приходили фронтовики, они были живые. И они сами себе сделали льготы. А те, которые погибли, и им семьям почему-то не сделали льготы. Как это можно было понять? Представьте себе, у кого родители, можно было устроить и на работу, и в институт, куда угодно. А когда у нее четверо, трое детей, попробуйте устроить. Я видел, кого-то я проработал 46 лет, был конструктором, изобретателем, все. Почему вы до сих пор, у меня даже изобретение есть, до сих пор еще с 83-го года, и до сих пор я не могу внедрить, потому что все спрашивают, расскажи, а я сколько рассказал, 53, 160 я подал, 53 воровали, понимаете, все плагиатством занимались. Вот. Но это же не они виноваты. Не, не, только не, они. Ну вот смотри, у меня пенсия называют пенсию, говорят, что такое пенсия? Пенсия называется $700, а вот у меня довично 49 гривен 86 копеек. Как вы могли до этого додуматься? В голове не вкладывается. Не могу больше. Мене попросили передати, що
на Грушевську потрібно терміново пускати. Це я зараз буду ці шити. Виходьте. Має чоловік лікар пораду. Ви про ще не чули? Пишіть комусь смс. Добре? Передавайте. Треба хлопцям на Грушевську тискати. Ти не знаєш, що таке. Вона в хаті теж є, привезу. Говоріть. Михайло Белеєль з Рогопича, лікар. І чому його обов'язок поділитися з вами, як собі зараз оказати поміч на першому місці? Чому? Бо пізніше буде виступ мій, виповнюю пісню, зараз прошучувати можна. А зараз кажу, переохолодження. Що таке переохолодження? Переохолодження – це тоді, коли звужуються судини певної ділянки тіла чи всього, внаслідок того, що порушується кровообіг, може виникати або там проникнення мікроб, якщо це горло, або навіть до опороження. І перша поміч – треба, щоб все тіло було задіяне до фізичних вправ. Бувало, що людей ставили в одиничні камери, не було те, то навіть стенічні напруження і розслаблення дозволяють покращити кровопостачання. Коротше кажучи, не тільки рухайтесь ногами, руками, повороти всього тіла. Друге, затримуючи дихання, збільшується кількість вуглекислоти, яка теж сприяє розширенню судин і теж може зігрівати тіло. Третє, якщо є тут масажисти, чи тут нема таких можливостей, як ви прийдете, треба зробити масаж всього тіла і так розігріти, що навіть якщо буде сенсі, чи будуть навіть пліти, то тільки на користь, щоб кровопостачання відновити. Четверте, значить добре розмасажувати підошви, ножки рук і долоні. Цим ми з вами активізуємо внутрішні органи для того, щоб вони задіяні були до нормальної роботи і зігрівання всього тіла. Не зрозуміло. Значить, шановний майдан. Священний Майдане, може я виступив, а зараз я хочу прочитати слова з пісні. Стоп, тільки без паніки, я вас дуже прошу, люди, таксі не йдемо, давайте акуратно все, сигнал був. Акуратно, тут всі знають, що робити. Жінки, дівчата лишаються біля сцени, будь ласка. І всі не йдіть, добре? Там, щоб не було багато. Частина тут залишається, обов'язково. Мене частина залишається тут. Ніяких провокацій ми не дозволимо. Всі там, що хочуть погано зробити, хай розвертаються і йдуть додому. Бо все погане, що робиться в тому житті, на жаль, повертається. Тому перше, ніж погане щось зробити, подумайте добре. Я звертаюся до тих, що прийшли робити якісь погані речі. Подумали три рази, перехрестилися і пішли додому, все. Або подумали три рази, відмовилися від того, що вам там запропонували, і пішли сюди до нас, і спокійно за своє життя там стоїти, і все. Їжте канапки з нами. Ми зараз їх заспокоїмо, все буде добре. Там ніякої не може бути агресії, просто немає бути. І мужчини наші теж знають і вміють, як реагувати. Вони вже навчені. Це велика ганьба Януковича, що він організовує такі загони, які ходять і трощать все по Києву. Так що це черговий раз показує цей режим і диктатуру. І, будь ласка, напишіть там в інтернеті, скільки мені Європа заплатила
за те, щоб я зомбувала людей. Дурниці такі навіть не пишіть. Ці дурниці взагалі не працюють. Ніхто нікого не зомбує. Є просто здоровий глузд і все. І є нормальні речі. Кожен вибирає, що хоче. Тут ніхто нікого нікуди не заставляє йти. Все. Я правильно всім відповіла? Все. Нема чого писати дурниці. А то провокатори. Я спеціально їм так відповіла, щоб вони знали, що я їх не боюся і спокійно все в голос говорю. І все, що вони будуть мені якісь провокації писати, я буду зі цієї сцени говорити. На всіх мовах світу, до речі, щоб весь світ зрозумів. Так, хто там прийшов з поганими намірами, розвертайтеся і йдіть. А якщо ви нормальні люди, перехрестіться і прийдіть, і поїсти з нами канапки. Все. Слухай, треба, от іди сюди, Ілля, іди, підійдеш зараз, от він підійде зараз сюди біля сцени, йому потрібні волонтери, щоб віднести шини на Грушевського, поможете, добре? От він зараз біля, щоб ми зі сцени просто не розпрошували. Це може бути погана тактика, вони з одного боку підуть, з другого, щоб ми не бігали, розумієте? Мені вже, мене консультували, що буває різна тактика, буває розпорошення сил, от, щоб нас не розпорошували. Всі, хто прийшли з поганими намірами, воно тут не працює і не буде працювати. Просто подумайте три рази ще раз, що ви робите. Все, а дівчатки, жінки, вертайтеся, гуртуйтеся біля сцени і трошки мрійтеся, добре? Я мушу пільнувати ситуацію, все. Боже, щоб всі була така мобілізація, як в нас, я вам чесно скажу. Я думаю, що вже військові відстають. Це прості люди вже тут навчилися так організовуватися, я не знаю, чи так. Простіть, Господи, якщо щось погане говорю. Я нічого не мала плану сказати, але в нас дуже сильна організація на питанні. І люди, я ще хочу раз оголосити, що потрібні шини на Грушевського. Вже з ліками ми розібралися, лати всі защитні, дуже просять, щоб не такі, знаєте, маленькі, а такі професійні, великі, на всі, повністю на всю руку. І чим більше їх, бо це є, і на груди є, і на руку є, і на коліна є, і на суглоби є, на нижню частину ноги, шоломи, ну все це залишається актуальним. Так що всі волонтери і всі, хто зараз дивляться в інтернеті, будь ласка, організовуйтесь, це все передавайте, і ми це все будемо приймати і все це роздавати людям. Я думаю, що лікар може продовжувати, добре? Гарні консультації, як грійтеся. Тільки ви от, знаєте, як робіть? Ви сказали і зразу попросіть людей, бо вони так зігрілись, добре? А потім довго говоримо, а люди мерзнуть. Давайте, щось робіть практично. Ну, правильний коктейль, мов, так, вже правильно сказав, що там йде, що він самозапалюється, там є дві коми. А не так, це упрощений варіант. Що ще не Майдане. Я ще звертаюся до вас з тим, нас не просто зараз свято з Луки. Нас істинно з Лука, душами, серцем. І я зараз на завершення, як лікар, я вам дав поради. Зараз прочитаю слова своєї пісні, написано 22 роки тому. Коли вона перший раз прозвучала в Палаці України в 92-му році, на першому світовому конгресі українців, звучала в Манчестері в Англії у виконанні гомону львівського і гомону манчестерівського. А зараз вона написана 50-річчя УПА, а зараз ми святкували 70-річчя. А зараз прошу слухати кожне слово цієї пісні. Виконувати фонограму не маємо права, тому що ми в трауері. Слухайте і вдумайтесь, кожне слово, яке піднімає і живого, і мертвого з могили. Вставайте, побратими, зійшла уже зоря, що в серці нам світила, що сяє не зоря, воскресніть із могили. Ти з нами всі, на радість менці милі, шикуйся, роди мій, і з півночі на південь
мав рожевий світ. Не скоримо з лісилі, стоїв на смертний бій, на радість в неї вірі. Шикуйся, родині, єднаймось сірім світі. Хто б де не був, не жив, ми України діти, нас Бог благословив. Будуємо державу, збивуємо світ, ми Україні славу здобудемо навік. Слава Україні! Єднаймось, вистоїмо, докажемо собі світу, що ми не раби, що ми вільні європейці. Слава Україні! Передали, що б'ють жовтий бус з журналістами біля будинку офіцерів. Потрібна допомога. От скорої реакції зависить зараз життя людей. Я не знаю, ну це писали люди. Багато мені писали такі голоси. Ніби можна вірити. Ну треба перевіряти всю цю інформацію, бо вона мені надходить. У мене немає часу її просто зараз так швидко перевіряти. Я про всяку баду говорю, бо вже дві смски ці прийшли. Ще раз оголошую, б'ють білий бус з журналістами біля будинку офіцерів. Потрібна відмога. Відмога потрібна. Може таке ще бути, що нас розпорошують, може ще витягують, щоб ми туди побігли, а там будуть ці тітушки ходити. Все треба перевіряти, тому що можуть бути, про всяк випадок, і таке може бути, і може таке не бути. Але ні, дивіться, ще одна пише. Біля будинку офіцерів автомайдан в полоні, Беркут б'є. Я не знаю, там треба розвідника, щоб піти перевірили термінал. У мене вже всі посідали телефони, розумієте, я не встигаю їх зарядити. Звідки інформація? Добре, я мушу тут розібратися з цією ситуацією і тоді повернусь до вас. День народження у пані Людмили Янукович. І ось її розповідь про те, як її привітала родина. Хто родина привітала? Привітала. Зателефонував мій супруг Петя Федорович. На це у всіх однакова. Друга реакція така сама. На третій реакції у голові з'являється міліціонер у під'їзді, який під гітару співає «Вамбат, батяня, батяня, вамбат». І аж на четвертий раз з'являється питання, що серйозно, на день народження дружини так і спитав? Ну як ти? Ну як ти? А ви йому? Каже, нічого. А він вам? Ну давай, каже, працюй. А може пан Янукович просто номером помилився? Може він Азарову дзвонив, а випадково набрав дружину? Алло, привіт,
Ну як це? Та нічого. Хорошо працюєш? Вася, я стараюсь. Ну давай, працюй. А я на Турцію. Щось у Миколу я не очу з голосом. Я, мила вам, узнаю по мандату его он получил любой ценой. Он где-то умный, где-то демократ он, и где-то как-то даже выбран мной. Он из народа вышел и обратно навряд ли уж вернется он родной. Регионала я узнаю по наватке. Он хочет все, ему ж кормить семью, ой, семью. А недостатки превращает он в достатки. Да что ты? А остальных видал он на краю. Ой, на краю он видел все. А что ему ходить сюда, ребятки? Оставим только карточку свою. А батьковщину по Юле я узнаю. По Юле той, которой там и нет. Ой, нет! Эх, как они сволочи на этой Владе наваляют. А это все пока для них самих большой секрет. А Юля выйдет, так о наших не узнает. Да что ты! Они бы ее узнали через столько лет. А кому не стал, а я узнаю по свободе. Они друг друга будут пить каждый день. Ой, будут! А потому шушу. Борьба идеологии. Ну что ты? Поэтому, конечно, каждый день. Но компромисс найдут они в итоге. Так, ну, что там? И друг друга будут пи***ть через день. А удар? Шановне товариство, настав час заспівати славень України. Зустрічаємо кожну нову годину з гімном. Я прошу запалити, щоб ми запалили, тому що коли видно, скільки нас тут людей, просто не полінитися дістати всі ліхтарики, щоб ті, хто зараз може розробляє якийсь черговий маневр, просто розуміли, що ми тут є і не треба тут ніяких провокацій. Всіх прошу зараз вставати і приїжджати на Майдан, тому що все ж таки до 6 ранку, ну тут не літо. Ми відправили чоловіків, нас поїхали, хлопці теж самооборони, поїхали перевіряти туди ту інформацію, що була по будинку офіцерів в тому числі. Ще не вмерла Україна. Ні слава, ні воля, ще на братях українці усміхнеться доля. Згинуть наші хорошенькі для Дякую за перегляд!
Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я якраз хочу зараз звернутися до тих маневристів, які розробляють ці всі тактики нападу на Майдан.